Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. 30 вчителів з Тернопільщини взяли участь в акції протесту освітян під Верховною Радою України. Про це повідомила голова обласної профспілки працівників освіти і науки Людмила Мокей. Вони вимагали зберегти надбавки та доплати, в тому числі за вислугу років, вчене звання, не запроваджувати обов'язкову сертифікацію для педагогічних працівників. Вчителі також виступили проти правки партії «Голос» до законопроєкту про повну загальну середню освіту, яка передбачає впровадження 40-годинного робочого тижня для педагогів. Детальніше у сюжеті. Протестувальники зібралися на Майдані Незалежності. Звідти вирушили до Верховної Ради України. В руках у людей плакати. Ні новому трудовому кодексу. Ні безглуздим реформам в освіті. Серед учасників акції – вчителька з Бережан Олександра Соляр. Жінка розповідає, з надбавками заробляє до 7 тисяч гривень, без них – 5 тисяч. Ми приїхали з метою, щоб були скасовані поправки, які запропонувала партія «Голос». Тобто зняття всіх надбавок за класне керівництво, за перевірку зошитів, за оплату кабінетів, а найголовніше – це за стаж педагогічної праці. Тому що це буде наслідок того, що на 30%, 20% знизиться оплата праці педагогічних працівників. Член парламентського комітету з питань освіти, науки та інновацій Інна Совсун каже, головна їхня мета на тепер – забезпечити вищий базовий оклад для вчителів без врахування надбавок за додаткову діяльність. Зараз, каже, в середньому освітяни отримують 7 300 гривень. Сьогодні ми бачимо, що бюджетом передбачається скорочення частки ВВП на освіту порівняно з поточним роком. І це є головна причина, чому освітяни обурені. Далі є наступне питання, яке не напряму пов'язане з обсягом коштів, які освітяни отримують. Це питання, власне, структури заробітної плати окремих вчительки чи вчителя. І тут, направду, у нас є простір для вдосконалення. Але, що я хочу чітко зафіксувати, що ті правки, які в тому числі подавала партія «Голос», жодним чином не покликані скоротити заробітну плату освітян. Начальниця обласного управління науки і освіти Ольга Хома розповіла, як вплинуть зміни на роботу вчителів. Якщо ми будемо говорити про тижневе далі навантаження працівників, так, педагогічних працівників, вчителів, то в нас також буде виникати питання щодо існування груп продовженого дня. Адже вихователь групи продовженого дня в закладах загально-середньої освіти має 30 годин. Робочих годин, і він працює з дітьми. Якщо кількість годин робочого часу збільшується у вчителя, тоді, зрозуміло, виникає питання, що робити з педагогічними працівниками груп продовженого дня. Адже разом в класі, коли і вчитель є, і вихователь групи продовженого дня, такого не може бути. І подвійної оплати праці також зрозуміло, що не може бути. За словами Ольги Хоми, в області є близько 50 тисяч педагогічних працівників, з них вчителів – близько 16 тисяч. Загалом в акції взяли участь більше 5 тисяч освітян, повідомила Людмила Мокей. У Тернополі вімкнули централізоване опалення. Про це повідомив начальник виробничо-технічного відділу комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Михайло Горбань. За його словами, тепло сьогодні подали в будинки, школи і 3 садочки, в яких не змогли вімкнути опалення вчора. Це садочки номер 10, 32 і 3. Директор садочка номер 10 Галина Мандій підтвердила, що опалення сьогодні вімкнули. В нас запущено в роботу 42 котельні та паливні. Одночасно до всіх будинків не підійде тепло. Запуск системи опалення в будинках займається балансоутримувачі будинку і регулююча, допустимо, фірма, яка здійснює обслуговування внутрібудинкових мереж. Протягом 3 днів мало би вже до всіх 100% квартир дійти тепло. Ми забезпечуємо температуру квартирі не нижче 18 градусів. Тобто мешканці в нас платять згідно договору не нижче 18 градусів. Якщо температура квартири нижче 18 градусів, то проводиться, фіксується актом заміру температури і проводиться перерахунок.
Розпорядження про початок опалювального сезону в Тернополі міський голова Сергій Надал підписав 25 жовтня. Вчора, 28 жовтня, опалення вимкнули в лікарнях і дитячих садках Тернополя. У трьох дошкільних навчальних закладах вчора тепло не подали з технічних причин. Нагадаю, 7 жовтня в садочках і лікарнях Тернополя вже вмикали опалення, призупинили його 11 жовтня через підвищення температури повітря до 21 градуса тепла. 150 людей взяли участь в акції «Стоп інсульт». Про це розповіла співорганізаторка цієї акції Галина Зот. Протягом години на вулиці Сагайдачного в Тернополі працівники Центру громадського здоров'я безкоштовно вимірювали артеріальний тиск, роздавали літературу про інсульт, розповідали про його профілактику та лікування. Більше розповість Анжела Шова. Лікар Андрій Омеляно розказує 75-річній тернополянці Ніні Близнюк про правила вимірювання артеріального тиску. Сісти спину, сперти на спинку крісла, щоб м'язами не тримали спину, глибше сядь, ага. Глибше. О, сперти спину на спинку крісла. Тоді посидіти 5 хвилин. Просто перед вимірюванням тиску. Це такі правила, які придумані Європейською асоціацією лікарів з гіпертонією борються. Чи міряєте ви автоматичним чи механічним, треба посидіти 5 хвилин. Якщо ви якусь фізичну роботу активно робили, то навіть більше, ніж 5 хвилин посидіти. Ви маєте не перехрещувати ноги, ви маєте не рухатись під час вимірювання, не розмовляти. Манжету маєте поставити на рівень серця. Міряю тиск і рано, і перед сном лягаю, теж перевіряю. І приймаю від тиску. Не дай Бог мати той інсульт, який люди переносять. Ну, я, наприклад, міряю, збиваю тиск, щоб, не дай Бог, не допустити до того. Тиск Андрій Омелян виміряв з допомогою автоматичного тонометра. Щоб вказати зовсім точний в жінки тиск, потрібно поміряти третій раз і зробити усереднення. Але насправді цей перший вимір можна трошки ігнорувати, оскільки ми його поміряли, коли пацієнт не сидів ще 5 хвилин і не заспокоївся. Будемо вважати, що тиск, можна вважати, що тиск нормальний, тому що 135 на 83 – це є нормальним тиском. Лікар Центру громадського здоров'я Оксана Синюка роздає на вулиці інформаційні буклети із вказаними симптомами інсульту. Саме тут і є ті симптоми, які ми сказали, головний біль, запаморочення, асиметрія обличчя і порушення мовлення, які є першими ознаками інсульту. І це є дуже важлива тема, тому що, власне, хвороби серцево-судинної системи займають перше місце в структурі захворюваності, а також перша причина смертності серед населення. Це... Мама моя мала інсульт. Мікроінсульт. Теж в неї мова була порушилася, і ходити вона не могла, так ніби рука-нога відмовила, але вчасно покололи. Так, важливим є теж швидке звернення, тому що вона відійшла. Оксана Синюк каже, чому потрібно знати симптоми інсульту. Коли людина відчуває, наприклад, різкий головний біль, там оніміння кінцівок чи там асиметрія обличчя, щоб вона знала, що треба терміново викликати допомогу лікаря, щоб протягом чим швидше буде людина госпіталізована, до 3 годин можна порятувати людину. Співорганізаторка заходу Галина Зот розповіла, для чого проводять акцію «Стоп інсульт». Ми стараємося, щоб люди зацікавилися такою проблемою, знали, що така є проблема, що кожен четвертий українець може захворіти інсультом. От, щоб знали про фактори ризику інсульту і берегли своє здоров'я. За 2018 рік у нас близько 3200 осіб мали інсульт, це зареєстровані, які пролікувалися в нашому спеціалізованому лікувально-діагностичному центрі при обласній психоневрологічній лікарні або по місцю проживання. Це обласна психоневрологічна лікарня. 60-річний Микола Жировський з Тернополя сюди потрапив з інсультом. 18 числа закінчував робочу зміну, сильно закрутилась голова, визвали швидку. От координація рухів тільки була погана, а так більше ніяких симптомів не було. По інсульту чув, боявся інсульту, але от так вийшло, що сам захворів.
Заступниця керівника психоневрологічної лікарні Валентина Кородюк розповіла, хворі з інсультами проходять лікування у центрі допомоги пацієнтам з гострими порушеннями мозкового кровообігу. Після комп'ютерної томографії, якщо пацієнт швидко поступив до нас на лікування в межах терапевтичного вікна, це проводиться тромболітична терапія. Це згідно протоколів і згідно світових і європейських стандартів. Є ще один такий метод, як тромбектомія. Тобто це є забирати тромб, який є причиною розвитку інсульта. На жаль, в наших умовах ми це не можемо зробити, немає ангіографа. Хоча всі решти обстеження – це комп'ютерна томографія, МРТ-обстеження, дуплексне сканування, доплерографія, ми все можемо провести в нашій лікувальному закладі. І лікування інсультів – воно одне з дорожчих, тому що там дороговартісні препарати. І це по-перше, по-друге, що довготривале лікування потребують пацієнти з гострим інсультом. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Всесвітній день боротьби з інсультом започаткувала Всесвітня організація боротьби з інсультом у 2006 році. Щорічно 29 жовтня проводять акції, щоб поліпшити обізнаність людей про інсульт, навчити надавати першу домедичну допомогу, розповіла Галина Зот. Керівник інформаційної служби Рівненського футбольного клубу «Верес» Олексій Кривошеєв прокоментував ситуацію з поламаними кріслами на трибунах Тернопільського стадіону. За його словами, «Верес» готовий відшкодувати майно, яке фанати Рівненського футбольного клубу пошкодили під час матчу Тернопільської «Ниви» з «Вересом» 27 жовтня. Наші вболівальники – це не просто футбольні вболівальники, це члени клубу, які невдовзі після реєстрації публічного акціонерного товариства стануть його співвласниками. І відповідно, такі речі є наша спільна відповідальність, і ми готові внести відповідальність, якщо дійсно були якісь там пошкоджене майно. Із тої інформації, яку знає адміністрація клубу, там були пошкоджені 5-6 стільців, але ну аж ніяк не та кількість, про яку говорять тернополяни. Окрім того, от всі ЗМІ сконцентрувались на цьому негативі, а окрім того, наші вболівальники в кожному місті, де проходять матчі «Вереса», відвідують дитячі будинки, привозять туди подарунки, якісь речі дітям там і так далі. І так само це відбувалося і в Тернополі. Нагадаю, дирекція футбольного клубу «Нива» Тернопіль звернулася до контрольно-дисциплінарного комітету, щоб «Верес» відшкодував майно, пошкоджене на стадіоні, розповів директор клубу Андрій Тихий. Як повідомив начальник міського управління молоді і спорту Микола Круть, вчора склали акти про завдані збитки. За його словами, фанати з Рівного пошкодили 20 крісел на трибунах, середня вартість одного крісла – 200 гривень. Загальна вартість пошкоджених крісел разом з врахованою ціною за їхній монтаж – 4 тисячі гривень, каже Микола Круть. Як повідомив начальник управління превентивної діяльності Нацполіції області Олександр Розпутній, поліцейські не відреагували на дії футбольних фанатів, оскільки за законом України та постановою Кабміну за порядком під час футбольного матчу стежать його організатори. За його словами, від організаторів футбольного матчу чи від керівника Служби безпеки клубів звернень не було. Тому працівників поліції до охорони громадського порядку на трибунах стадіону не залучали. За словами речниці пожежно-рятувальної служби Ірини Крупи, фаєри, які тримали в руках фанати Рівненського «Вересу», пожежі не спричинили, тому звернень до рятувальників не було. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.